можно. Можно. Тетя Ніна їде племінниця, вона вже біжить тут на Франка, щоб цей. Він сів до мене і регочеться, і кавою запиває. Ну. Бидло таке, а не мер міста. Та він зараз вибори йдуть, зараз зробити вже не можу, перед виборами. Кинути, вони зараз кинуться, не то, що в інтернеті, зараз я піду. Я до ще до Шевченка зайшла, бо ще дав мені це. Я ще до Шевченка піду. Зараз. Поробили, блін. Але казали, аварійний будинок. Ходимо від 2000 року. Зараз платформ спав. По чому маємо ходити? Ми будинок закрили. Та як експортну комісію, яка мала бути в лютому, мала бути експортна комісія. А не прийшов вже липень, середина вже доходить.